ці президентські вибори ми повинні провести прозоро, чесно і об'єктивно для того, щоб їх визнав увесь світ. Якщо будуть фальсифікації, порушення, натяки на чесну підготовку, на підкуп виборців, то зрозуміло, що у нас можуть виникнути проблеми. Я хочу нагадати, що в 2014 році, коли уряд Яценюка і кандидати президенти готувалися до дочасних президентських виборів в умовах російської агресії, коли фактично було анексовано Крим, коли фактично пішла повзуча ескалація сходом і півднем нашої держави, ми змогли, як український народ, як українська влада, все-таки організувати і провести вибори, які були визнані у світі. І ми не повинні відходити від цього. Так, справді, у нас є чимало викликів. І ми сьогодні спостерігаємо за тими кримінальними справами, за фіксацією тих зловживань, які ще повинні довести правоохоронні органи, які трапляються в різних областях України. Вчора, наприклад, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков презентував інформаційний портал «Вибори», де в онлайн-режимі можна буде спостерігати за тими зловживаннями, які відбуваються в тих або інших місцях. З іншого боку, лунають заяви, звернення окремих з кандидатів в президенти, що вони вбачають порушення з боку тих або інших людей. І по-третє, що дуже важливо, ми не можемо собі дозволити такий надзвичайно важливий період, коли повинні відбутися і президентські вибори, і парламентські вибори, змінити ситуацію в інший бік. Інакше заявлені конституційні норми наближення до Євросоюзу, до євроатлантичного співтовариства, реформи, а також чимало викликів, які можуть бути пов'язані в тому числі із втручанням Росії до українських виборів, вони можуть, звичайно, нам нашкодити. Тому я абсолютно підтримую своїх колег по парламенту, які ініціюють створення тимчасової слідчої комісії стосовно недопущення впливу Росії на проведення українських виборів. Є повідомлення, в тому числі з боку як українських, так і зарубіжних спецслужб, що Росія планує все-таки за рахунок тимчасово переміщених осіб спробувати вплинути на результати виборів. Дозволити цьому ми не можемо. Тому справа честі, справа національна, справа державна – зробити все для того, щоб і цей парламентський тиждень, і наша підготовка до проведення виборів, вона була максимально професійною, чесною, відкритою і відповідно до чинного. Чим парламент цьому зможе зарадити? Парламентський контроль? На порядку денному у нас стоїть законопроект про посилення кримінальної відповідальності за порушення чинного законодавства у передвиборчому процесі. Я сподіваюся, що буде знайдено діалог між тими, хто подавав, власне, між суб'єктами, це Кабінет міністрів України, та окремими політичними силами, які активізувалися останнім часом. Зрештою, і свою позицію повинна висловити Центральна виборча комісія, яка має регулювати ці процеси. Наскільки мені відомо, днями відбулося засідання, де обговорювалося в тому числі питання, пов'язане із підкупами виборців. Тому я сподіваюся, що сьогодні, попри політичні баталії і високий градус, який ми можемо помітити, принаймні, в публічній сфері, але я думаю, що парламентська коаліція і парламентський тверезий глузд переможе. Пане Тарасе, стосовно закону про мову, про який ви згадували, ви представляєте Комітет з питань науки і освіти, і ми пам'ятаємо, які протиріччя точилися навколо мовної поправки в законі про освіту і до яких неочікуваних іноді наслідків це призвело. От наразі з цим законом виклики схожі чи ні? Ви знаєте, питання державної мови – це питання геополітичне, це питання національної безпеки, і якщо хочете, це питання майбутнього. Бо, зрештою, ті країни світу, які ухвалили відповідні закони про підтримку державної мови, вони відродили національну культуру, відродили українську мову, українську пісню, українську духовність. І, зрештою, те гасло, з яким наш лідер партії Арсеній Яценюк запровадив ідеологему «Мова, культура, пісня», якраз говорить про те, що ми не можемо стояти осторонь найголовнішого і найчутливішого сегменту – це питання мовної політики. Якщо подивитися на результати соціологічних досліджень, близько 80% українців вважають, що державною мовою в Україні повинна бути українська. Це, власне, і прописано і відповідні статті Конституції України.